Якщо країна потрапляє у важку ситуацію, найприроднішим є те, коли найближчі сусіди їй допомагають. Саме з такими словами на Закарпаття приїхав держсекретар Міністерства людських ресурсів Угорщина Міклош Шолтес. Приїхав не з порожніми руками, разом із угорським політиком на Закарпаття прибуло 5 вантажівок із гуманітарною допомогою. У вантажівках – харчові продукти, спеціальні ліжка для лікарень, медичне обладнання, вакцини, шкільне приладдя, одяг. Ми не вибираємо, хто саме отримує гуманітарний вантаж на Закарпатті. Чи буде це угорськомовне населення, чи українськомовне. Це вже приймуть рішення місцеві органи. Я лише хочу нагадати, що влітку прибула перша партія гуманітарного вантажу. І ми разом із організаторами благодійної акції, харитативними органами Угорщини прийняли рішення цього разу допомогти не тільки Закарпаттю. Цього разу гуманітарна допомога також передбачена й для Івано-Франківської області. Як повідомили під час прес-конференції, для Прикарпаття призначені лікарняні ліжка, медикаменти, які допоможуть у лікуванні поранених військовослужбовців на сході України. Координатором благодійної акції стала Каритативна рада Угорщини, яка передала вантаж з харчами та одягом місцевим благодійним організаціям. У свою чергу вони розподілятимуть його по потребі малозахищеним верствам населення. Подивиться ситуація цієї села, які самі бідні чи кому можна допомогти. Саме більше так хочемо тепер, що я їх попрошу тепер, що їхні робочі різні, їхні роботи, що вони тепер знайшли цих людей в цьому ситуації, що тепер на зиму кому можна допомогти. Я думаю, що як на Святого Ніколая, ми знаємо, на 6 числа по новому календарові, щоб, як кажуть, подарки давати, то бідні люди, я думаю, будуть раді. З української сторони гуманітарний вантаж зустрічав голова обласної ради, який висловив вдячність угорському уряду за підтримку. Дозвольте від імені всього депутатського корпусу Закарпатської обласної ради подякувати вам за допомогу, яку ви надаєте населенню Закарпаття. Особливо подяку дозвольте передати вам за те і всьому народу Угорщини за те, що ви підтримуєте європейське прагнення України, а також підтримуєте її територіальну цілісність. Загалом гуманітарний вантаж склав понад 56 тонн на загальну суму близько 30 мільйонів форентів. Як запевнили угорські організатори благодійної акції, цей вантаж не стане останньою допомогою для України.